Понеділок, 10 ранку, вулиця Зарічанська, обласного центру. Саме тут утворився затор, бо люди вийшли на протест. Перекрили дорогу, бо їх виселяють із власного помешкання. Йдеться про гуртожиток на вулиці Зарічанській, 14А. Мешканці стверджують, власник створює перепони для приватизації квадратних метрів. Якщо ж хочеш тут жити, плати кошти. Він хоче, щоб ми йому сплатили за ці кімнати певні кошти. Ну, так, як він каже, в розмірі 70 тисяч гривень. Пані Жанна вже понад 20 років проживає у цьому гуртожитку. Каже, приміщенням на початку 90-х розпоряджалися три організації. У 2008-му, після прийняття Верховною Радою відповідних законодавчих нововведень, мешканці вирішили скористатися своїм правом на приватизацію. Тоді й виявилося, що не все так просто, бо це приміщення у 1996 році приватизувало одне з трьох підприємств-розпорядників. Людям запропонували викупити кімнати. Проте встановлена підприємством вартість житла для багатьох виявилась непідйомною. Тому мешканці звернулись до суду. Тяганина тривала 7 років. Минулоріч фемміда була на боці мешканців. Та, кажуть, раптом з'явився новий власник. Чомусь на 28 січня 2015 року з'явився новий власник. Як він так швидко за одну ніч з'явився, це незрозуміло для нас. І тепер він заправляє в цьому гуртожитку, як він каже, це моя власність, і я маю право розпоряджатися ним на свій розсуд. Як стверджують тутешні мешканці, свого слова він дотримав. Дивлячись на те, що він не припиняє подавати індивідуальні позова на мешканців, на учасників судового процесу, ми просто писали дуже багато. От ціла папка в мене списана всього. Звернення, скарги писали. Ніхто на нас не реагує. Тому ми вирішили таким чином вийти і виступити. Із своєю проблемою мешканці звертались до міської влади. У мерії готові прийняти гуртожиток на баланс міста. По закону гуртожиток повинен бути переданий комунальній власність міста, і міська влада готова сприяти, допомагати. Ми так, що можемо, там їм світло збирались відключати і так далі. Ми робимо все для того, щоб гуртожиток існував, щоб мешканці жили нормальним життям. Думку другої сторони конфлікту нам почути так і не вдалося. Коментувати ситуацію на камеру відмовилися. Я вас одна. Дивіться. Я поки не виселяю і не виселяв. Тобто ви на камеру нам нічого не будете коментувати, вірно? Навіщо я на камеру буду говорити? Для чого? Мешканці гуртожитку кажуть, це був попереджувальний протест. Якщо до їхніх вимог не дослухаються, вони продовжать мітингувати.